Сильний вітер наробив лиха на Прикарпатті. В обласному центрі буревій зірвав білборди, дахи й повалив паркани. Відтак без допомоги рятувальників не обійшлось. Упродовж вихідних рятувальники Івано-Франківщини 20 разів надавали допомогу населенню, а саме було проведено заходи з розрізання гілок 15 дерев, що впали на проїжджі частини доріг в різних районах області. Тричі виїжджали для демонтування небезпечних аварійних конструкцій та аварійних крівель з даху поліклініки, торгового центру та житлового будинку в місті Івано-Франківськ. Також рятувальники двічі розрізали дерева, що впали на легкові автомобілі. Внаслідок цього одна людина отримала травми. Дана ситуація мала місце у місті Рогатин. В іншому випадку рятувальники провели заходи з підняття огорожі, яка впала на легковий автомобіль. Негода в області вирує й досі. На Прикарпатті оголошено штормове попередження, тож рятувальники нагадують жителям правила безпеки. При сильному вітрі уникайте різних споруд підвищеного ризику, таких як мости, трубопроводи, лінії електромереж, водойми та високі дерева. Тримайтеся подалі від рекламних щитів та лінії електропередач, адже пориви вітру можуть спричинити їхні пошкодження. Не залишайте транспортні засоби під деревами, рекламними щитами та стовпами електромереж. Закріпіть нестійкі елементи житлових і нежитлових приміщень, щільно закривайте вікна, двері, також горищні люки. По можливості не користуйтеся ліфтами, адже через вітер електромережу можуть раптово вимкнути. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».